У буковинського малюка залишились лічені тижні життя. За нього бореться вся Україна. Благодійники подарували буковинським медикам сучасний УЗД-сканер вартістю 500 000 гривень. Віряни нині причащаються та сповідаються, як підготуватися до сповіді. Ви дивитесь новини міста за п'ятницю 26 лютого. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Хлопчик із космосу, восьме чудо світу, геніальний малюк. Так буковинця Василя Кузмуляка називають медичні волонтери. Хлопчика, який вражає своїм світоглядом дітей і дорослих, спіткала біда, і вже за декілька тижнів його може не стати. Як можна врятувати маленького героя у сюжеті Юлії Задорожняк? У руках школярки Марини – іграшкове качення, яке дівчина пошила сама. З особливим трепетом. Його подарує вона своєму кращому другу і однокласнику Василеві. Щоб він не сумував і щоб він скоріше приходив до нас, і щоб завжди були разом. Разом, але не поряд, вони менше року. Виною є мієлоїдна лейкемія Василя, яка запирає талановитого хлопця в клітку, а точніше в палату. Друзі, незважаючи на це, постійно спілкуються. Вася навіть ретельно контролює успішність дівчини. Вчора Маріна дзвонить, вона каже, я отримала 9 балів по математиці. Він каже, ти у мене впала в очах, не можна так робити, тримайся, щоб я вернувся, ти би... Просто я люблю Марину. Марину і всіх своїх однокласників. А діти з учителями чекають Василя і згадують історії, пов'язані з блакитнооким і талановитим хлопцем. І доказують, він особливий. Для мене всі діти дорогі, але ця дитина була особлива. Він завжди на фізкультурі приходив зажурений, і ми питали, чому, і він розказав, що він просто хотів, щоб ми виграли, а не він. Принесе якісь печиво або цукерки, то він з усіма завжди ділився, навіть якщо йому того не стане. Які його і ображали, і не ображали, ну він всім пробачав. Він зробив сюрприз. У нас була лінійка, і нам роздали ці сумочки, які зробив він власними руками. Вася дуже дорогий нам, бо він самий найкращий. Вася мене навчив, якщо кинути цепочку і зловити її, і ніде вона не виткує її ніде, то своє життя на декілька хвилин чи секунд продовжиться. За життя Васі моляться всі, хто його знає. Дитина – чудо, дитина – феномен, дитина – космос. Так його називають у київській клініці «Охмадит» лікарі і волонтери, які збирають хлопчику немалу суму грошей на операцію. Позаду вже 4 блоки хіміотерапії. Страшно болить. Це спалює все тіло, це неймовірні болі, він переживає. І якось так він був налаштований. І тут був добрий час сказати, я не перестаю захоплюватися його силою волі. Він реально розуміє, що він помирає. Цього ніхто від нього не скривав. З першого дня хвороби він знав свій діагноз. Але не падає духом, тримається. Мам, нас будеш теплати, і ще ж заплачеш. Я постараюся, Зонечко, не падати. Василева титанічна сила духу вражає і шокує. В деякій мірі він і подорослішав від цього. Він зрозумів, що от він єдина надія і опора мами, і він не може її підвести. Він же ж є єдиний мужик в сім'ї. Отак він тримається. А також вирішує найважчі задачі та різні завдання. От конструктор, наприклад, дитина продумує наперед, декілька кроків вперед. От коли він щось робить, його це заспокоює. Вася розпланував все. Після обов'язково успішної операції, реабілітації, добудує до альтанки 2 поверхи. У мене там буде коврик, там ще в мене буде, щоб піднімати гантелі. Спортом ти займаєшся, так любиш займатися? Ні, я хочу займатися для Марини. А поки робить Василько у палаті листівки і скляні квіти для найближчих. І сам собі вигадує ігри. На одному боці є зло, на одному добро. Якщо тобі впадеться дівчина і з того боку добро, значить ти виграв. Якщо з іншого боку, тоді ти програв. На його боці і добро, і дівчина. Значить, він обов'язково переможе. Але для цього необхідні чималі гроші. Я дуже хочу, щоб хто міг, хто має
Хоч щось, але щоб він допоміг. Щоб вони допомогли нашому Васі, хто скільки може. Але особливо я хочу сказати депутатам, бо в них саме більше грошей. Вже зібрали 57 тисяч євро з необхідних 125. А часу на термінову працю менше місяця. І курс валюти буквально вбиває дитину щодня. Тому всі, хто хоч раз бачив космічного хлопчика, просять врятувати маленьких сердечко. А найдорожче зараз для Васі в руках тримає вже тітка. Пошити качення від любимої Марини. Скоро воно грітиме його в палаті. Мабуть, кожен стібочок, який є на цьому виробі, це думка про Ваську і побажання швидшого його одужання і повернення додому. Не можна дати цьому сонцю погаснути. Вася, повертайся швидше, ми на тебе чекаємо. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь. Коли держава не в змозі забезпечити лікарні якісним обладнанням, до справи беруться благодійники. На початку лютого ми розповідали, що буковинські медики невдовзі отримують подарунок сучасний ультразвуковий сканер. І от сьогодні за його допомогою обстежили перших пацієнтів. Подробиці в ексклюзивному матеріалі Павла Монахова. Рак та інші захворювання на ранніх стадіях у Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні тепер діагностуватимуть на новому обладнанні. Сьогодні тут встановили УЗД-апарат вартістю 500 000 гривень. Я думаю, що сучасні ультразвукові сканери фірми Samsung допоможуть покращити діагностику, а значить покращити лікування, а значить вони спасуть життя не одного маленького буковинця. Сертифікат на обладнання передали медикам Буковини на початку лютого. Тепер же його доставили до Чернівців. Переносний ультразвук. Звуковий сканер придбала компанія Samsung Electronics Україна у рамках спільного проекту «Надія для дітей» з Міністерством охорони здоров'я і благодійною організацією «Фонд Кличків». Крім Чернівецької області, такий же апарат отримали лікарі Кіровоградщини. За даними Міністерства охорони здоров'я, саме ці дві області в першу чергу відчували гостру необхідність в такій техніці, відповідно до статистики онкологічних захворювань. УЗД-сканери для чернівців – не рідкість, кажуть медики. Зокрема, в обласній дитячій клінічній лікарні їх декілька. Але ці апарати, які є в нас вже, у них вже, скажімо, іде такий, вони працюють десь 2004, 5, 6 років і фактично ресурс вже вичерпаний. Заміни потребують 4 прилади. Ось цей сканер в лікарні використовують вже протягом 6 років. В кабінеті на протязі дня в середньому буває 30-40 чоловік. А загалом за минулий рік для проведення ультразвукової діагностики до закладу звернулося майже 2 тисячі дітей. Через таку інтенсивність прилади поступово виходять з ладу, розповідають медики. Цей датчик зараз не дає нам можливість дивитися, наприклад, деякі органи, тому що взагалі, бачите, цей сектор, він темно зображений, значить зображення там немає. Але тепер замість старого апарату використовуватимуть цей, вартістю понад 500 тисяч гривень. Скільки тобі років? 14. 14. Це не місяць. Пацієнти спокійні, лікарі ж хвилюються. До нової техніки ще треба звикнути. Однак про можливості нового сканера знають напевне. Це датчик для животика, черевної порожнини, нирочок, це за очеревний простір. Узі нирочок ми проводимо, узі органів малого тазу, сечовидільної системи. Оцей кардіальний датчик і дуже хорошо діткам дивитися мозочок від нуля до року, поки відкрити тімечку. У обласній дитячій клінічній лікарні обстежують дітей з усіх районів. За кількістю онкологічних захворювань Буковина посідає одне з перших місць в Україні. А завдяки такому обладнанню медики зможуть знаходити пухлини ще на ранніх стадіях. Виявлення порушень щитовидної залози на етапі ще якихось таких звичайних захворювань, не злоякісних, дає можливість попередити злоякісні захворювання в майбутньому. За умови щоденної діагностики 30 дітей новий сканер зможе прослужити до 10 років, запевнили благодійники. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь. Депутатам міської ради слід пригадати правила етики. Вже нікого не здивуєш їхнім бажанням працювати. То кворуму немає, то перерва за перервою, а останні засідання взагалі б'є всі рекорди. Замість того, аби спочатку розглянути важливі питання, народні обранці навпаки обливають одне одного брудом та грають на публіку. А всі важливі повідомлення під керівництвом головуючого взагалі перетворюються в фарс. Конфлікт міського голови Олексія Каспрука та депутата Володимира Бешлея триває. Уже не першу сесію очільник міста демонструє упереджене ставлення до народного обранця. Мер розповідає про мобілізацію та явку депутатів до військкомату. Проте серед усіх виділяє лише Бешлея. 17 депутатів ще в дорозі.
до воєнкома. Я прошу, хто з тих чи інших причин не зміг попасти в військовий комісаріат, все ж таки прийти і поновити свої дані, пройти медичну комісію. Окреме прохання до Бишлея Володимира Васильовича. На порядку денному більше 30 питань, та до їхнього розгляду переходять не одразу. Спочатку виступи та повідомлення. Проте всім слово мер не надає. Перепалки та взаємні звинувачення тривають більше години. Зрештою, Олексій Каспрук чемно попросив одного з колег покинути приміщення. Спочатку важливі повідомлення. Останні резонансні події. Чорні копачі і надалі продовжують розкрадати надра поблизу прута. Незаконний вивіз гравію з території водоканалу, попри докази та неодноразові затримання злочинців, триває. Тимчасова комісія, яка мала протидіяти вибірці, не зібралася жодного разу. А правоохоронні органи та влада у боротьбі з цією проблемою не виявляють зацікавленості. Кому вигідно, щоб під час війни нашу територію, наш бюджет, нашу громаду грабували? Олексій Павлович, я звертаюся до вас припинити грабувати нашу землю, звернутися, шановні колеги, закликаю вас до Генеральної прокуратури, щоб направила тимчасову слідчу комісію і розібралася, чому рівно рік не можуть ні затримати, ні поставити на місце тих чорних копачів. Чому посадові особи, які покривають цей злочин, далі на своїх місцях? Друге актуальне питання – Калинівський ринок. Уже третю сесію поспіль народні обранці намагаються прийняти постанову про запобігання корупційним діянням на підприємстві, заборону встановлення нових торгівельних об'єктів без аукціону та обрання директора лише через конкурс. Проте відповідний проект на розгляд сесії спеціально не виносять. Крім того, на Калинці поновлюються старі схеми, які діяли ще за Ринжука. Нині там усе, за словами депутатів, вирішує його колишній прес-секретар. Яка фактично зараз керує усім? Уявіть собі, за її розпорядженням всі документи, що стосуються договорів по третьому і четвертому, секторам, були вилучені з дозвільного відділу. Тобто саме ті сектори, де розміщені торгові точки Ринжука. Також минулого року комунальне підприємство не освоїло 3 мільйони гривень. Про кошти говорять і пересічні чернівчани. Вони скаржаться, соціальні проїзні скасували, а грошові компенсації, які обіцяли, в очі так ніхто і не бачив. Після підняття тарифів їх запевняли, маршрутки їздитимуть краще, а водії не відмовлятимуться возити пільговиків. Проте свого слова влада так і не дотримала. Кругом неправда відповідь. Це мені дали відповідь на гарячу лінію, що їх 2/6, 2/4. Це брехня. Півроку вони не їдуть. Серед неприємних заявок меру і повідомлення про те, що прокуратура визнала незаконним голосуванням з виділення земельної ділянки на вулиці Суворова, 2Б, підприємству «Фенікс Інвест». Нагадаємо, під час розгляду цього питання було помічено кнопкодавство з боку депутатів від «Народного фронту». Факти того, що кнопкодавство було і був порушений закон про місцеве самоврядування і регламент міської ради, визнаний. Міський голова переконує, над вирішенням цього питання працює, проте депутати обурюються. На той час, аби запобігти незаконному рішенню, Олексій Каспрук міг вжити низку інших заходів. Олексій Павлович, вам не треба було чекатися, поки вам напише прокуратура відповідь. На сесії міської ради депутати вам запропонували використати своє право, якщо ви рахуєте, що це рішення незаконне, накласти вето. Серед перших питань, які таки вдалося розглянути, виділення 130 тисяч для організації єдиного диспетчерського кол-центру, а також рішення щодо ліквідації районних у місті рад. Одним з пунктів сьогоднішнього рішення повинно стати створення робочої комісії по перегляду структури виконавчого комітету міської ради. І в цій структурі ми обов'язково передбачимо створення в Садгірському районі міста Чернівці так званого дозвільного офісу по наданню адміністративних послуг, де буде обов'язково працювати юрист, де буде обов'язково працювати землепорядник, де буде обов'язково працювати людина, яка буде координувати питання, пов'язані з оперативністю реагування на питання життєзабезпечення району. Окрім цього, була пропозиція скоротити кількість міських депутатів до 30 осіб. Проте таке рішення не підтримали всі, не голосувала «Свобода» та частина «За Батьківщину». Сесію завершити так і не вдалося. Продовження буде. Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Микола Остафій, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Далі огляд українських новин від журналістів сайту «Промінь CV.UA».
Починаючи із 1 квітня цього року, в Україні зростуть тарифи на електроенергію для населення на 5-50% залежно від обсягу споживання. Таке рішення планує ухвалити Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Мінімальний тариф на електроенергію для населення хочуть підвищити на 19%, тобто на 5,8 копійки до 36,6 копійки за кіловат-годину. Відповідний тариф буде діяти на обсяг електроенергії до 100 кіловат-годин на місяць. Середній тариф споживання від 100 кВт-годин до 600 кВт-годин на місяць підвищать на 50%. Із 21,1 копійки за кВт-годину до 63 копійок рівно за кВт-годину. Максимальний тариф споживання понад 600 кВт-годин на місяць передбачається підвищити на 5%, на 6,7 копійки за кВт-годину до 140,7 копійки за кВт-годину. Загалом протягом двох років до березня 2017 року тарифи на світло дорожчатимуть у 5 етапів і зростуть у 3,5 рази. Раніше повідомлялося також, що до кінця 2015 року тарифи на газ для населення зростуть майже вчетверо на 280%, а на теплопостачання у півтора разу, тобто на 66%. Підвищення цін було одним із ключових пунктів переговорів з основним кредитором країни – Міжнародним валютним фондом. Обстановка у зоні АТО стабілізувалася. За ніч не було зафіксовано жодного обстрілу наших позицій. Водночас трапляються поодинокі збройні провокації. В районі селища Піски бойовики обстріляли український ротний опорний пункт та здійснили спробу штурму. Напад відбито. На Маріупольському напрямку бойовики вели обстріли наших позицій у селищі Широкіне. Під час ведення вогню у відповідь військовослужбовці Збройних сил України влучили у ворожий склад з боєприпасами, який вибухнув. Внаслідок цього загинуло щонайменше 10 бойовиків. Згодом там же під час спроби штурму наших позицій українські військовослужбовці влучним вогнем знищили одну зенітну установку, паливозаправник, вантажівку з боєприпасами та ще близько 10 бойовиків, тим самим зірвавши спробу атаки. Зафіксовано політ 7 безпілотних літальних апаратів на Маріупольському напрямку, один з яких порушив повітряний простір України в районі акваторії Азовського моря. За минулу добу загиблих серед українських військовослужбовців немає, 4 було поранено. НАК «Нафтогаз України» бере кредит у Національного банку Китаю на суму 3 мільярди 600 мільйонів доларів. Процес фінансування і фіналізації декількох проєктів відбуватиметься у 2016 році. За умовами угоди, на 60% цієї кредитної угоди буде закуплено обладнання з Китаю і на 40% українське. Кредит дається «Нафтогазу» під урядову гарантію. Нагадаємо, засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду щодо виділення Україні нового кредиту має відбутися 11 березня. Про це заявила глава українського Мінфіну Наталія Яресько, яка розраховує на позитивне рішення фонду. Окрім припинення вогню на сході України, мінські домовленості передбачають і проведення конституційної реформи, за якою Донецька та Луганська області отримують особливий статус. Чим це загрожує та чому фахівці побоюються відділення від України і Чернівецької області, дізнавалася Люба Мочалова. Конституційна реформа, яку Україна зобов'язується провести за мінськими домовленостями, передбачає надання Луганській та Донецькій областям територій з особливим статусом. А це не лише право їхніх керівників впливати на призначення чиновників державної вертикалі, але й інші суттєві елементи автономії. Насамперед йдеться про право органів місцевого самоврядування чи місцевої влади вже швидше на цих територіях мати народну міліцію, тобто, власне, назвемо речі своїми іменами, збройні формування. Проте експерти зазначають, Україна з самого початку не була унітарною державою, адже в її складі була Автономна Республіка Крим. Надання ж певної самостійності ЛНР та ДНР – прямий шлях до Федеративної Республіки. Ми бачимо вже якусь фактичну автономізацію цих територій, і чим більше Петро Порошенко буде говорити, що це насправді форма унітарності, то це насправді ми будемо відчувати, що це вже якесь таке своєрідне око замилювання. Проти особливого статусу території можуть збунтуватись представники нацменшин, чисельність яких в Україні велика. Зокрема, фахівці відзначають Чернівецьку, Закарпатську та Одеську області з їхнім різнобарв'ям національностей. Представник останньої запевнив учасників круглого столу у Чернівцях, що одеситів значно більше хвилює нинішня економічна криза, аніж якесь примарне відділення від України. Головна зараз проблема, я думаю, всіх етнічних
Всех этнических групп Одесской области, как и всех украинцев, это, конечно, ухудшение уровня жизни. Політолог вважає, навіть масове отримання румунських та болгарських паспортів українцями – це, скоріше, спроба обійти візовий режим у ЄС, аніж якісь тривожні дзвіночки. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь. Телеканал «Чернівецький промінь» до своїх здобутків додав ще одну перемогу. Програма «Щоденник волонтера» отримала нагороду «Голос благодійності». Відзнаку ведучий проекту Інзі Маковецькій вручила дружина президента України Марина Порошенко. «Щоденник волонтера» увійшов до списку 15 найкращих медійних проєктів країни. Я не очікувала, що нас відзначать. Я була дуже приємно вражена тим, що наш канал настільки молодий і так недавно ще створений. І ми йшли разом з такими відомими каналами, як СТБ, як ЕРА. Розгорнутий сюжет про відзнаку щоденника волонтера дивіться у наступних випусках новин. 4 дні Великого посту позаду. Нині віряни причащаються та сповідаються. Як підготуватися до сповіді, розповість Юрій Гомонович. Сповідь – відкриття власних гріхів перед Богом у присутності священника. Готуючись до неї, потрібно ретельно згадати свої вчинки, як хороші, так і погані, і з чистим розумом звернутися до служителів церкви. І саме сповідання підготує людину до таїнства святого причастя. Сповідь не має обмежень ніяких. Це сприяє розчуленню самої людини і надихає людину змінити своє життя на краще. Отже, сповідь завжди відкрита для людини по потребі, але у Великому пості вона відбувається краще, достойніше, богоугодніше. Окрім духовного очищення через сповідання, важливим є і піст. Піст церква наказує стримуватися від калорійної їжі. Калорійна їжа – це м'ясо, це молоко, яйце. Ці їжі калорійні, і вони роблять людину непогамовано буйною, і людина здатна на всяке зло. А хто хоче наблизитися до Господа Бога, той себе ущемляє від калорійної їжі. У перші тижні – відмова від калорійних продуктів, а останній – страсний – лише вода та хліб. Чернівчани по-різному ставляться до посту. Дехто дотримується повністю, інші обмежуються добрими справами, без відмови у їжі. Але перед сповіданням усі рівні. Можна, умовно кажучи, їсти пісно і в той же час робити всякі погані справи, кривдити, брехати. Я дуже стараюся дотриматися, тому що це є наше здоров'я, і це є життя і здоров'я наших дітей. Віримо ми, робимо ми, повторюється нашими дітьми. За словами служителів церкви, під час посту не потрібно голодувати. Не дотримуватись суворого посту можна людям з певними хворобами та вагітним жінкам. Юрій Гомонович, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Далі спортивні новини в огляді наших журналістів. На Львівщині відбувся зональний чемпіонат України з боксу серед спортсменів до 13 років. Серед буковинців перше місце посів представник Вижниці Юрій Томюк. Срібними призерами стали чернівчани Радмір Турчанінов, Стівен Корнівський та ще один боксер з Вижниці Вадим Клим. Бронзові нагороди в активі чернівецьких боксерів Романа Борща, Степана Вигнана, Назара Паньківа, Дмитра Варварича, Георгія Морара, вижницького боксера Валентина Гермаківського. Бронзовими призерами стали представники Кісмацького району Іван та Петро Гайдуки. Буковинські спортсмени представляють товариство «Колос», «Україна», «Спартак», а також клуби «Колізей», «Машзавод», «Варяг» і «Спарта». Тренують наших боксерів Микола Гакман, Дмитро Сажин, Федір Бурма, Петро Москалюк, Андрій Грудей, Іван Собко, Олександр та Едуард Погодіни. Визначилися арбітри матчів 15-го туру чемпіонату України з футболу серед команд елітного дивізіону. Арбітром гри Говерла Ужгород Металург Запоріжжя буде чернівчанин Юрій Мосичук. Цей поєдинок відбудеться 1 березня. Асистентом арбітра матчу Металург Донецьк Карпати Львів працюватиме ще один буковинець Микола Левко. Наш співвітчизник Андрій Проценко посів друге місце на міжнародному турнірі зі стрибків у висоту, який відбувся у шведському Мальме. Переможцем змагань став спортсмен із Катару Мутаз Баршим. Трійку кращих замкнув американець Дональд Томас. Поки це всі новини п'ятниці, нагадаю ще раз про найголовніше. У буковинського малюка залишились лічені тижні життя. За нього бореться вся Україна. Благодійники подарували буковинським медикам сучасний УЗД-сканер вартістю 500 000 гривень.
Віряни нині причащаються та сповідаються, як підготуватися до сповіді. За кілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні», отож побачимось.